Народний депутат Едуард Прощук зустрівся з керівництвом Калуцького району та сільськими головами. Сільські голови порушили проблемні питання, що стосуються будівельно-ремонтних робіт, об'єктів інфраструктури, зокрема доріг, мостів та закладів бюджетної сфери. Ці об'єкти потребують залучення коштів з державного бюджету. В свою чергу нардеп наголосив, що першочергово кошти спрямують туди, де це найбільш необхідно. Також Едуард Прощук розповів про законотворчу діяльність та про розгляд у парламенті важливих для країни законопроєктів. Спілкуючись із сільськими головами, пообіцяв проводити такі зустрічі частіше, щоб спільно вирішувати актуальні питання життєдіяльності району.